Христос Воскрес! Як завжди в цю пору з вами програма «Музичний дарунок». Шановні краяни, ми завітали до вас із масою поздоровлень. Травневої днини, а точніше 5 травня, ювілейний день народження, 15 років, святкує ніжна красуня, яскрава особистість, жителька гірського села Максимець Юлія Васильівна Кузюк. У 15 років, у прекрасну пору солодкої мрії і закоханості, вас, дорога іменинниця, щиро вітають. Мама Іванна, тато Василь, бабуся Оля, дідусь Богдан, прабабуся Анна, брати Іван і Денис, дядько Василь, тітка Мар'яна, хресний Богдан та вся любляча родина. Ваші рідні, Юлія, захоплюються вами і віддають свою любов, повагу і вдячність. Нехай твої красиві очі світяться вогником щастя. Рідна наша, бажаємо тобі міцного здоров'я, надійних друзів, радісних звершень і великої удачі на твоєму життєвому шляху. Щоб обминали тебе всі труднощі і оберігав Господь. Іменинниця – дуже солодка дівчинка, розповідають рідні. Вона навчається в 9 класі Зеленського ліцею, є старанною ученицею. А по життю Юлія скромна, порядна, чемна та доброзичлива. Має щире серце та людяну душу. Тому її всі люблять, особливо бабуся Оля, яка готова прихилити для своєї внучки із неба зорі. Юлія радує всіх своїм добрим і веселим характером. Мила, щира та прекрасна, світлом сяй, мов сонце ясне. Будь красива і щаслива, будь здорова та мрійлива. З днем народженням, красуни, хай життя веселим буде, хай оточує кохання, шлем найкращі побажання зі святом. Полкове сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ, хай буде молодою, хай вам рясні коло серця життя, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість.